студенти з різних університетів, з різних міст приїжджають просто допомогти дітям, чи то в дитячий будинок, чи то в психіатричне відділення. Ми надаємо консультації групам, які хочуть займатися такими самими речами, і проводимо з дітьми арт-терапії, спілкуємося, чому і простих речей відроджуємо українські традиції. Тобто, приїжджаючи до дітей, ми намагаємося завжди привести їм якусь нову, хорошу інформацію. Те, що їх може збагатити або чимось навчити в подальшому житті. На Святого Миколая ми випікаємо пряники, на Різдво ми вирізаємо лупинанки, на Великдень ми робимо писанки. І таким чином, насправді, ми самі волонтери багато чому навчаємося. І постійно знаходимо в активному русі в житті. Ми живі, ми постійно робимо щось корисне. І таким чином самі змінюємося на краще. І насправді я хотіла би ще сказати одну важливу річ, що одна з моїх мотивацій, чому я це роблю, тому що насправді мене надихають люди. Це безкінечне натхнення, люди, які... У нас стільки хороших людей. У нас люди є усюди. І навіть якщо вони не роблять хороших справ, це не означає, що там десь в глибині вони хороші. І коли я бачу ці очі, коли я бачу посмішки, коли я бачу хороші приклади в житті, мені хочеться жити далі. Мені хочеться жити і робити далі, тому що ми є прикладом в житті. І коли ми робимо щось одне хороше для інших, то це як епідемія. Потім наступний, беручи з тебе приклад, може прикладом стати для когось іншого. І одним з таких прикладів для мене і для гурту «Несподівано» прийшли студенти з університету КРОК, які також саме займаються такою діяльністю, допомагають дітям з дитячих будинків, збирають книжки, збирають одяг. До речі, зараз ми проводимо акцію з хедхантером «Подарують дитині професію». Збираємо всі речі, не просто іграшки, а те, що зможе знадобитися дітям, коли вони виростуть, коли опанують професію. Отже, приєднуйтесь. І я би, мабуть, хотіла почути запитання тих, хто прийшов реально до нас, і у котрих є свій досвід, свої питання і свої інтереси. Отже, прошу. Трохи про себе і про свою діяльність. І всім здравствуйте. Я глава студсовета університету КРОК. Вот. У нас тоже есть студенческое благотворительное общество, мы занимаемся тоже помощью детям, ездим в детские дома. У нас есть такие проекты, как «Я дарую книгу дитині». Всем университетам мы собираем книги и відвозим их до дитячого будинку. Також мы собираем одяг, мы собираем іграшки, також это все відвозим. Вот. Еще я хотел запитати, ну, я уже что-то почув, как все начиналось, мотивацию. Хотіла б, мабуть, дізнатися, як знаходили тих людей, які вам допомагають.